Поставити суперника на лопатки без підніжок та активного використання ніг. Ось мета спортсмена, який займається греко-римською боротьбою, під час якої більше шансів на перемогу має той, хто за допомогою прийомів контролює та утримує суперника. Важливо при цьому дотримуватися правил єдиноборства. У нас є пасиви, там не можна бити руками, нас там не можна, наприклад, бити по голові. Ну, і бувають моменти, звісно, коли ти не спеціально там, чи ну, провоцируєте, ти можеш ударити. Ще не можна, проходить ноги у нас не можна, бити ниже пояса, ну, в шию. Цими днями Ужгород відвідав призер Олімпійських ігор та двократний чемпіон Європи Кубка світу Андрій Калашніков. Він разом зі своїми підопічними провів для юних спортсменів майстер-клас. Для этого мы потянули ручку, нашли и сбили. Основні поради чемпіона доволі прості – наполегливо та багато працювати, щоб досягти успіху, а потім ще більше зусиль, щоб його втримати. Ну, я завжди дітям говорю одне і те ж. Пусть вони вірять в себе, і вони завжди виграють. Пусть вони не виграють на коврі, але вони можуть виграти в житті. Але для цього має бути віра в себе і в свої діла, які ви робите. Ти вже чемпіон, ти повинен доказувати, як неоднократно, що ти чемпіон. І що це було не случайно, а ти на вершину зайшов іменно благодаря своїм старанням і майстерству. Тренування від досвідчених спортсменів не лише розвиває, а й додає впевненості бійцям-початківцям, впевнений організатор майстер-класу Дмитро Сташук. Я думаю, що після цього майстер-класу вони отримують натхнення для занять в подальшому. Вони розуміють, що ця справа цікава і таким іменитим спортсменам, і тренерам. Якщо в процесі спортивної підготовки члени збірної команди знаходять час для того, щоб взяти участь в таких заходах. Після перших хвилин майстер-класу юні бійці зовсім не стомлені, мають неймовірні враження, а ще побажання до тренера, щоб якомога краще засвоїти та підтягнути свої навички бою. Я би хотів навчитися більш вертушку, бо тут цікаво завжди. Тут ти можеш з кожною дитиною познайомитися і можна поборотися. Наразі в Ужгороді тільки розпочалися тренування з цього бойового мистецтва. Групи нараховують учнів різної вікової категорії, які завзято тренуються та готуються до майбутніх змагань. Та в загальному, зі слів тренера обласної дитячої школи, саме Закарпаття – один із флагманів в Україні з греко-римської боротьби. Дуже мощно представлена наша область Мукачівською командою, і Тячів, Виноградів, Берегова. Цього року в Закарпатті виконала норматив майстра спорту міжнародного класу України два хлопця, і вони стали призерами чемпіонатів світу і Європи по дорослих до 23 років. Зараз будуть представляти нашу країну у Польщі на чемпіонаті світу серед дорослих до 23 років.